Выпил, сел за руль, попался копом. Стандартная история с одесских дорог. Правда, с открытым финалом. Для простого смертного протокол по 130 статье – это лишение прав на год и штраф в 10 тысяч гривен. Правда, есть избранные, для которых Фемида благосклонна. Почему некоторые алкодрайверы умудряются избежать наказания за свое пьяное вождение? Об этом говорим здесь и прямо сейчас. Вечерний эфир понедельника на часах 19:20, а это значит, что вы смотрите на 7-м «Дорожные хроники» по шоу. Здравствуйте, меня зовут Сергей Бандур. Как всегда у нас в это время автотема. Сегодня у нас в гостях Андрей Московченко, общественный инспектор по безопасности на транспорте. Александр Румянцев, адвокат по ДТП. Андрей Фальковский, юрист. Анатолий Пазычук, представитель секретариата Уполномоченного Верховной Рады по правам человека. И Олег Капица, судья, спикер апелляционного суда Одесской области. Конечно, мы ждем активного участия в эфире вас, наши уважаемые телезрители. 726-3326, номер, по которому вы можете к нам дозвониться в студию, озвучить свои вопросы либо к ведущему, либо к спикеру, или же рассказать актуальную историю, которая случилась на одесских дорогах с вами или с вашим близким. Конечно же, вашему вниманию, как всегда, интерактив. Сегодня вопрос сформулирован так. Допускаете ли вы, считаете ли вы допустимым сесть за руль после выпитой рюмки другой? Отвечайте на вопрос, допустимо ли сесть выпившим за руль по двум пунктам. Да, это в исключительных случаях возможно, либо же однозначно нет. В конце подводим итоги, будем считать количество ваших голосов. Господа, спасибо, что пришли. Тема действительно интересная, актуальная. В контексте последних событий более чем актуальная. Сейчас мы начнем обсуждение, но перед этим давайте посмотрим сюжет. Он довольно объемный, но содержательный. На тему того, что происходит на наших одесских дорогах. Последствия аварий, совершенных водителями в состоянии алкогольного опьянения. Неотъемлемая часть еженедельного дайджеста резонансных ДТП в «Дорожных хрониках». Часть это самая противная. Я вас ознакомлю с вашими правами, статьей 63 Конституции Украины. Она гласит о том, что лицо не несет ответственность за отказ давать какие-то показания против себя, членов семьи. Пошла ты на дальше. И самая кровавая. Тот кричит, там ребенок сзади. Дитю 6 лет. Пока скорая приехала, он уже мертвый был. Еще не было ни одного выпуска проекта без появления в кадре синих покемонов, решивших сесть за руль в невменяемом состоянии. Когда было 22, надо было садиться со мной. Тогда бы, ни на кого бы не оформляли бы ничего. Не сократилось количество пьяных водителей на одесских дорогах и после ужесточения наказания по 130 статье, когда штраф стал 10 тысяч гривен. Как пили, так и пьют. И периодически попадаются в лихом угаре. Контрольный заброс. Итак, готов? Давайте выйдем. Сними. У вас находится сейчас 2,46 миллипромилля алкоголя в крови. То есть это говорит о том, что вы сейчас находитесь в состоянии алкогольного опьянения. Вот лишь краткий список отличившихся за последнее время. Что случилось? Ничего не случилось. Так. Я просто расстроилась и все. Утро 10 августа. Улица маршала Малиновского. Молодая девушка за рулем Ниссана не справилась с управлением и влетела в придорожное дерево. Когда ее удалось извлечь из покореженного авто, оказалось, что она пьяна. Драгер показал 1,48 промилле алкоголя. А в момент оформления происшествия автоледи решила устроить скандал. Я вас прошу. Боже, это ваша дочка. Попробуйте ее успокоить. Я вас прошу. Я знаю, что я не успокою. Я не могу. Ира, приезжай, пожалуйста. Пожалуйста, и это все на глазах собственного ребенка.
А вот еще одна любительница пьяного вождения и скандалов с полицейскими. Правда, она и сама при погонах. ДТП в Одессе. Пьяная следователь протаранила авто и пыталась раздеться. А если я вот так вот сделаю, ты тоже будешь стоять, да? Да, давай снимай. Могу снять. А давай мне анализы возьму, снять. Давай. А могу что? Снять. Вот. А как ты хочешь? Это, а что? Вот это нормально. Понимаешь? Вот это следует. Это веселая дама, следователь Приморского отдела полиции. В ночь на 1 августа она попала в ДТП, въехала в припаркованное авто, а потом надула на драгере 2,23 промилле. Ну и еще прославилась на всю страну демонстрацией нижнего белья. Как говорится, ничто человеческое им не чуждо. Но тут хоть без члена вредительства обошлось. Вы человека вытаскиваете втроем из машины, вы что, больной на голову? Боже, ваш человек кусается, вы. Кто больной на голову? Так он на заднем сиденье сидит. Да, чтобы кусаться. На иммунитет. Какой у вас иммунитет? Я судья. Да-да, вы не ослышались. Человек, который, со слов патрульных полицейских, пытался их покусать, судья. Судья Видеопольского районного суда Одесской области Владимир К. Автомобиль Nissan, в котором находился мужчина в компании двух барышень, полицейские остановили в ночь на 26 июля в районе Молдаванки. Вова, ты никуда не выходишь, ты ничего не делаешь, ты никому не звонишь, б***ь! Эмоциональная девушка, строго отчитывающая Вову, супруга гражданина К, утверждала, что управляла машиной именно она. Правда, на этот счет есть большие сомнения. На месте также присутствовали активисты, которые утверждали, что водитель обманывает. По их словам, за рулем автомобиля находился мужчина, который во время остановки пересел на пассажирское сиденье. Разбирательство, кто именно управлял транспортным средством, сопровождалось активным скандалом. Кто это такие? Это шестерки ваши? Две протоколы, правильно? Это шестерки, правильно. Тупо шестерки. Вот этот тупорылый. В итоге, после появления адвоката, дуть в волшебную трубочку все же выпало супруге служителя Фемиды. Дуть, все, хватит. Все? Да. Все? Допустимая норма 0,20 промилле. Все сейчас выше. 1,15. То есть превышает в 6 раз. На гражданку составили ряд админпротоколов, а судейская репутация супруга в этот раз осталась незапятнанной. Ну, почти. Отметим, что этот мужчина уже знаком полицейским, потому что неоднократно и систематически нарушает правила дорожного движения на улицах нашего города. Кстати, о присутствовавших при инциденте активистах тоже довольно интересные персонажи. Активисты дорожного контроля. Активисты дорожного патруля, не знала, что дорогие раньше торгующие наркотой стали общественниками. Люди, которых якобы опознала пассажирка Ниссана, тоже вели видеофиксацию. Правда, их запись в сети так и не появилась. Зато есть другое видео, оперативное. Допустимая номер 02. Употребляю алкоголь? Кто пил тут? Ну, я по прибору просто долго работаю. Не согласен, да? Это продувается некий Алексей Булгару, местечковый активист, позиционирующий себя борцом с беспределом в патрульной полиции и публикующий в Ютубе видео с заставками «Дорожный контроль Одесса». А давно выжили? Сразу вот вы остановили. Допил и поехал. 24, 17, 15, знаете, да, на двоих. Я... Девушка? Ну, стой. Ну, каждый организм по-разному действует. Согласен, да, но я подавался, ну, может быть, тогда еще были гаишники, 14 года, да? Я пил 2 шейка, ну, 2 давало. Так он сильнее. Это признание было озвучено в конце мая.
А уже в начале августа судья Приморского суда Чернявская вынесла постановление. Булгару транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения не управлял. И это несмотря на 1,3 промилле, показанные драгером, плюс слова самого водителя. Ситуацию прокомментировал у себя на страничке в Фейсбуке начальник управления патрульной полиции Одесской области Юрий Рыбак. Вот очередной раз, когда суд переносил заседание на множество слушаний, а ухвалу переписывали несколько раз. А все потому, что в деле представитель одной из самых необычных нынче профессий – активист. Сегодня активист подобие рэкетиру в 90-е, только информационный. Время ФБ и YouTube общества. А еще потому, что судье предстоит вскоре проходить аттестацию, а лишний шум и возмущение попросту не нужны. Вот и все, понимаете? Я нет. Такое вот избирательное правосудие, перед которым все равны. Правда, кто-то равнее. Ни вино, ни водку, ни коньяк, ничего не пил. Только пиво. Как вино? Ну, в бутылке, 24, 18-15. Я напомню нашим телезрителям, что вы смотрите «Дорожные хроники» по шоу 726-33-26. Это номер телефона, по которому вы можете присоединиться к нашему эфиру. Ну что, господа, для начала кратенький блиц. Я хочу узнать ваше мнение, ваше отношение как автомобилистов и как участников дорожного движения. Можно ли выпить рюмочку и сесть за руль? Я не говорю, что в состоянии нестояния. Вот ваше отношение. Потому что многие считают, что ну чуть-чуть застолье, можно, потом я доеду один квартал. Кратко, буквально по два слова. Андрей. В моем понимании это недопустимо. В моем также, как минимум, это влияет на реакцию водителя. Категорически нет. Погоджуюсь з колегами, вважаю, що не потрібно гратися з долею, і навіть маленький відсоток алкоголю в крові дає наслідки, які ми бачили тільки що на екрані. Да, категорически нет, потому что соглашусь с мнением, что реакция снижается даже от незначительной доли алкоголя в крові. Ситуация с рассмотрением этих дел в судах по 130 статье бывает очень интересной, очень многогранной. Есть две стороны. У нас уже есть один звонок телезрителя, мы сейчас услышим его мнение. Ситуация бывает очень многогранной и разносторонней. С одной стороны, утверждают, что судьи чрезмерно предвзяты к людям, попавшимся в нетрезвом виде за рулем. С другой стороны, утверждают, что наоборот, эти дела разваливаются в судах. Давайте попробуем все-таки выяснить, где эта золотая середина, где правда. Сейчас слушаем телезрителя и услышим уже ваши комментарии. Алло, здравствуйте, вы в прямом эфире. Добрый вечер. Добрый вечер. Меня зовут Алексей Костражинский, общественная организация «Питбуль Одесса». Наша специализация как раз и основная специализация – это поимка пьяных водителей. У меня есть вопрос к уважаемому судье-спикеру. По нашей статистике резонансных дел в Одессе за последние 1,5-2 года есть целый список резонансных чиновников. Судья Глуханчук, судья Пислер, прокурор Яровой, военная прокуратура, прокурор Чабан, старший следователь Григорьев, старший следователь Константинова. Все эти люди попадались пьяными за рулем. Никто из них не понес ответственности благодаря решению суда. Я попрошу судью прокомментировать, почему 70% решений по простым гражданам Украины выносятся положительно, а по таким вот резонансным людям они все оказались невиновными и не пьяными. Спасибо. Слышали, спасибо за вопрос. Оставайтесь на линии. Думаю, сейчас слышим ответ. Ну, по-перше, я не можу коментувати рішення судів. Це заборонено Кодексом суддівської етики. Я можу висловити свою позицію щодо цих питань. Ну, основна проблема, по яким справи по вказаним матеріалам були закриті провадження в судах, це те, що вони були зібрані неякісно. Справа в тому, що закон передбачає процедуру оформлення вказаних матеріалів. І те, що ми бачимо на екранах телевізорів, коли чиновника, навіть суддю, коли затримують в стані може алкогольного сп'яніння. Разом з тим, окрім того, що працівники поліції рапортують, вони не можуть зібрати якісного матеріалу. А
Особи, відносно яких складаються ці матеріали, вони користуються юридичними послугами, знаходять недоліки вказаних матеріалів, і ми бачимо ті рішення, які на теперішній час обговорюються як кінцевий результат. Треба все ж таки дивитися, що не тільки відеоматеріал, який є в матеріалах провадження, є доказом. Разом з тим, повинні бути чіткі докази наявності алкоголю в крові, в сечі. Разом з тим, я читав декілька рішень по вказаним справам, і дуже соромно за представників органів внутрішніх справ, які неякісно збирають матеріали, а потім перекладують всі недоліки на суд. Суд, він констатує, чи є склад адміністративного правопорушення, чи немає, і чи підтверджується вказаний протокол відповідними належними доказами. Разом з тим, як показує практика, докази збираються неналежним чином. Якщо телеглядач хоче вислухати мою думку щодо вказаної проблеми, для мене особа, яка сідає за кермо в стані алкогольного сп'яніння, це потенційне обвинувачення вже в справі про порушення правил безпеки дорожнього руху, які були наслідком або смерті людини, або тяжких тілесних ушкоджень. Чому? Тому що людина дійсно знижується реакція на дорозі, і ми бачимо, який у нас на теперішній час шалений рух. І тому я все ж таки і радив би ні в ніякому разі не сперечатися зі своєю долею і не сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння, навіть якщо випили пляшку пива. Чому? Тому що прилад не покаже перевищення допустимої норми. Разом з тим, ви будете гаяти час, ви витратите свої нерви, і в подальшому все ж таки, дай Боже, щоб це було уроком для особи. Але, як показує практика, люди, які один раз цим зловживають, вони і в подальшому також нехтують правилами дорожнього руху. Дякую. Так, господа, есть у кого-то еще дополнение, уточнение, или услышим, есть ли вопрос еще у телезрителя? В принципе, я могу сказать, что я со своим коллегой согласен. То есть, если суд принимает решение в рамках закона, в рамках процессуальных норм, и для того, чтобы судья принял законное и правильное решение, ему нужно, чтобы сторона, которая составляла протокол, этот протокол был составлен должным образом. Были другие доказательства. Если этого нет, судья, даже если он видит, что, в общем-то, там человек был там, в состоянии алкогольного опьянения, это зафиксировано в протоколе, но грамотные действия защитника не позволяют судье в данном случае принять решение в пользу того, что человек действительно правопорушник, действительно виноват. Потому что доказательства, представленные полицией, они просто разбиваются. То есть у нас получается ситуация такая, что в основном, в основной своей массе, некачественный сбор доказательной базы. Дает возможность действительно право вот этим вот людям, которые злоупотребляют алкоголем и садятся за руль, они таким образом защищаются от законного наказания. Хорошо, которые они, наверное, получили. Хорошо, но вот по 70% случаев выносятся все-таки обвинительные заключения. Там как? Не хватает... Грамотная работа адвоката. То есть не хватило людям просто на адвоката, да? Позволяет людям возможность и избежать возможного наказания. То есть, грубо говоря, те, кто получает штраф и лишение прав, им просто не хватило денег на адвоката. Ну, не так, конечно, или же действительно профессиональные действия сотрудников полиции. Я хочу доповнити. Тут проблема все ж таки більш глибока. Чому? Тому що Кодекс України про адміністративне правопорушення, він 84-го року. І він не витримує будь-якої критики. Чому? Тому що законодавець дійсно посилює відповідальність за окремі види правопорушень, в тому числі і по 130-й. Раніше, якщо пам'ятають, навіть штраф був 8 чи 10 років тому 340 гривень.
Розумієте? Ну, яка, якщо можна казати, що людина заплатила 340 гривень, сіла далі і поїхала в тому ж стані алкогольного сп'яніння далі вчиняти інші правопорушення. На теперішній час дійсно законодавець посилив відповідальність, і сума штрафу все ж таки доволі відповідно до наших статків серйозна. Разом з тим, в законі є недоліки системного характеру. По-перше, строк накладення адміністративного стягнення – це 3 місяці всього. Справа розглядається в суді, вона надходить в суд за правилом десь через місяць після вчинення адміністративного правопорушення. В зв'язку з тим, що треба зареєструвати, відповідним чином перевірити, чи особи є посвідчення на право керування транспортним засобом, чи вона раніше притягувалася до адміністративної відповідальності. Це все вимагає час. Справа надходить до суду. Суд призначає справу до розгляду. Відповідно до норм КУПА він повинен завчасно, за 3 доби, поставити у відомість особу. Я не хочу повертатися до проблеми неукомплектування судів в зв'язку з тим, що немає суддів, кому розглядати ці справи. Але особа, яка притягується до відповідальності, вона погоджується з колегою і завдяки юридичній допомогі намагається якимось чином перенести розгляд справ. Або це дійсно є об'єктивні причини, там хвороба, відрядження, або це надумані причини, і суд вимушений переносити судове засідання. І в зв'язку з тим, що сплили строки, в суду немає інших підстав прийняти процесуальне рішення, як про закриття провадження по справі. Для мене, коли особа один раз, другий раз не з'явилася до суду і надає клопотання про відкладення, я вважаю, що особа зловживає своїм процесуальним правом. І в такому випадку вважаю, що суд першої інстанції, який розглянув справу за відсутністю особи, він не порушив норми процесуального права. І якщо він виніс рішення на підставі доказів, які наявні в матеріалах справи, і застосував до особи стягнення у вигляді позбавлення права керування транспортним засобом та відповідного штрафу, в апеляційній інстанції я не думаю, що будуть проблеми щодо законності та обґрунтованості цього рішення. Я, готуючись до нашої зустрічі, хочу прокоментувати статистичні дані за 2017 рік, щоб ви вдумалися, та кількість справ, які складаються, це тільки протоколи, які складаються, а ще ви розумієте, яка кількість є латентною, які, по-перше, не виявляються, по-друге, все ж таки вирішується питання на місці з працівниками поліції, ми про це знаємо, не тільки те, що ви показали, що відбувається в судах, це інше питання. На розгляді в судах в 2017 році знаходилося 135 тисяч протоколів. 135 тисяч. Це статистика в цілому по країні? Це в цілому по країні. Було розглянуто 110 тисяч матеріалів. Штраф було накладено на загальну суму, це в 72 тисячах справах, 829 мільйонів 494 тисячі 467 гривень, з яких добровільно сплачено 147 мільйонів 233 тисячі 974 гривні. Ну, враження, ну, практично мільярд гривень – це тільки штрафних санкцій за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Що ми маємо? Щодо кваліфікації працівників патрульної поліції. Дійсно, з реформою вони стали більш прискіпливі до неправомірної вигоду, дійсно були результати. Разом з тим, чому закривається провадження по справі? Є законом передбачення, стаття 266 КУПА передбачає, що передбачає порядок освідування особи. Передбачено, що освідування можливо здійснити за допомогою спеціальних приладів. У нас є низка спеціальних приладів, це газоаналізатор Драгер, наприклад, 6810, до якого є великі питання. Чому? Тому що він не пройшов відповідну сертифікацію, і деякі колеги застосовують принцип того, що доказ, який було отримано завдяки вказаному газоаналізатору, він є недопустимим. Чому держава, отримуючи такі шалені кошти, не може закупити відповідним чином і сертифікувати? Можна, я так розумію, що до кожного поліцейського закупити вказаний газоаналізатор, для того, щоб не було питань. Розумієте? Знову ж таки, щодо кваліфікації працівників поліції. Дуже добре, я погоджуюсь з тим, що у патрульної поліції є відеореєстратори. Для мене, як для судді, якщо до матеріалів провадження долучений відеозапис, це є об'єктивний, незалежний доказ, як себе людина поводила. Так. По-перше. По-друге, це доказ того, як працівник патрульної поліції дотримувався вимог закону, відповідної інструкції при складанні вказаного матеріалу. Якщо він порушив
повністю норми інструкції, у мене немає виходу, і тим паче законом статтею 266 передбачено, якщо було порушено порядок проведення освідування, це освідування вважається незаконним. От і все. Це щодо того, чому є випадки, коли закриваються провадження по справі, хоча є неоспорювані факти і так далі, і тому подібне. Все ж таки, на мою думку, як треба вирішити цю проблему, треба, по-перше, внести системні зміни до чинного законодавства, а по-друге, це все ж таки змінити свій менталітет. Чому? Тому що, якщо ми в собі не поборемо цю звичку, вийшло так, що треба було вжити алкогольні напої. Будь ласка, викличте таксі, скористайся цією можливістю для того, щоб не порушувати закон і не мати проблем. По-перше, з законом, а потім з совістю. Тому що, як ми бачимо, наслідки дуже жахливі. Дякую. Если позволите, я буквально два слова, раз мы уже упомянули газоанализатор Драгер 6810. Действительно, этот прибор не сертифицирован Госпотребстандартом, он не внесен в реестр МОЗ. И что получается? У нас три года с момента, как начала действовать новая патрульная полиция. Буквально две или три недели назад выступал речник, спикер Министерства внутренних дел, и он, я не знаю, честно говоря, кто этот человек по образованию, но он рассказывал судьям, как им рассматривать дела. То есть, говорит, это было вообще для инструкция по определению состояния алкогольного опьянения по свидетельству. Она вообще для старых гаишников, говорит, была придумана. Зачем вы вообще на нее обращаете внимание? Причем тут инструкция? Ну, мало того, что инструкция, она уже для патрульной полиции была создана. Еще у нас судьи чем руководствуются? Кодексом об админправонарушении, в котором четко все расписано. Получается, вместо того, чтобы за три года собраться уже раз и сертифицировать этот прибор, он рассказывает, как судьи должны рассматривать дела. Но это нонсенс. То есть это наша какая-то, у нас странная позиция у Министерства внутренних дел в целом, и спикеры как-то они даже не особо заморачиваются, что они говорят. А по тестеру, тем более, что интересно, инструкция была утверждена совместным приказом МВД и Минздрава. То есть ничто не мешает им также объединиться и внести в реестр. Это один момент. Второй момент. Прибор должен быть не только сертифицирован, он должен проходить полугодовалую поверку. Но у нас она бывает и год не проводится. Полицейские потом на месте, когда адвокаты, грамотные адвокаты задают вопрос, они просто хлопают ресницами, не знают, что ответить. Говорят какую-то ерунду. Но, тем не менее, от этого доказательство допустимым не становится. И поэтому пинать на судей, что они кого-то освобождают от ответственности, так соберите нормально доказательства. Если вы не умеете собирать, так пусть вас научат. А так у нас, да, получается, что во всем виноваты судьи. Хотя я в меньшей степени, практически вообще не занимаюсь 130-ми статьями, но занимаюсь дорожно-транспортными происшествиями. Когда мы сидим, все участники процесса, и судья вместе с нами над этой схемой, думаем, что же тут произошло. Один одно говорит, другой другое, в итоге произошло третье. А мы ничего не можем понять, что так составляются материалы. То есть отсутствие квалификации, отсутствие полная специальной техники. У нас полная есть еще один звонок телезрителя. Здравствуйте, вы в прямом эфире. Алло, говорите. Здравствуйте, вы в прямом эфире. Да, видно, что-то техническая какая-то неполадка. Господа, какие-то проводится совместная, какая-то совместная работа с патрульной полицией по решению этой проблемы? Ведь из года в год только количество будет накапливаться тех дел, которые будут таким образом разваливаться, потому что юристы будут нарабатывать опыт, а патрульная полиция этот опыт реализовывать не будет. Якщо можна репліку, ви знаєте, дуже прикро, що на нашу сьогоднішню зустріч ви не запросили представника патрульної поліції. Чому? Тому що є адвокати, є судді, але не прийшли. Не прийшли. Ну дуже цікаво. Я вам більше скажу, що ми, розглядаючи справи зазначеної категорії, іноді перебираючи на себе функцію обвинувачення, це вже є порушення, тому що суд буде упереджений в цій справі. Викликаємо для допиту в якості свідків працівників поліції. Так що ви думали, вони не приходять в судове засідання. Ми виносимо постанову. Ці постанови навіть виносимо на ім'я міністра внутрішніх справ, щоб він забезпечив виконання рішення суду щодо явки в судове засідання для допиту в якості свідків працівників поліції. Більш того, зараз нам надають відеозаписи з місця події, які роблять на відеореєстраторі, а перший час нам їх не надавали. Посилаючись на те, що відповідно до їхньої інструкції, вони через 90 діб знищуються. Я ще раз сказав, справа розглядається 3 місяці. Коли вона надходить до суду апеляційної інстанції, вже цей строк спливає.
Я навіть писав листа на ім'я міністра внутрішніх справ з вимогою про те, щоб переглянути вказану інструкцію. Чому? Тому що, не маючи вказаного доказу, суд позбавлений можливість дати вірну оцінку зібраним матеріалом. Ну, що мені повідомили, що, ну, по-перше, якщо ви хочете ознайомитись з матеріалами відеозапису, можете з'явитися на Корольова 5, суду повідомляють, і ознайомитись вказаним матеріалом. І друга була причина, у нас немає CD-дисків для того, щоб записувати. Ну, для чого ви тоді це записуєте? Ви записуєте для того, щоб показати це потім в засобах масової інформації, а потім, знову ж таки, звинуватити суд про те, що суд прийняв рішення про закриття провадження по справі. Ми відкриті до спілкування, ми навіть готові запросити і провести, роз'яснювальну роботу поміж працівників поліції з наведенням відповідних прикладів, де були істотні порушення вимог Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ви знаєте, вже терпець урвався, я навіть в своїх постановах вже пишу про те, що причина закриття справи – це те, що не було доведено обставин справи, та низький професіоналізм працівників поліції, які вказані матеріали складають. І ще одна є проблема, вона дуже суттєва, я погоджуюсь з тим, що це все-таки проблема суду, про те, що у нас немає судової практики. Чому? Справи зазначеної категорії, вони розглядаються в апеляційному суді, це остання інстанція і приймається остаточне рішення. Більше скажу, що у нас навіть в апеляційному суді Одеської області немає спільної позиції по деяким питанням. Що казати вже про державу? Чому це питання виникає? Тому що зазначений кодекс не передбачає можливості оскарження рішень до Верховного суду. І останній навіть пленум Верховного суду України по цим питанням, він був 2008 року. У нас все ж таки і законодавство вже декілька разів змінилося, і немає будь-яких вказівок для того, яким чином сприймати ті чи інші обставини. Разом з тим, у нас є можливість перегляду справ про адміністративне правопорушення тільки тоді, коли Європейський суд з прав людини встановив, що там було порушення, а справ по зазначеній категорії немає. Тому все ж таки ми це питання піднімали перед Вищим касаційним кримінальним судом для того, щоб була єдина практика. Чому? Тому що вона різниця навіть в одному суді. Анатолий, хотелось бы тоже услышать комментарий ваш по ситуации. Она не совсем профильная, я понимаю, но все-таки. Ну, у меня в моей юридической практике, в начале юридической практики, как раз меня свела судьба с практикой юридической во время дорожно-транспортных происшествий. Я сопровождал страховые компании, которые нуждались в юридических услугах непосредственно на момент совершения дорожно-транспортных происшествий. И мы выезжали непосредственно на место ДТП, так называемые аварийные комиссары, на место ДТП и смотрели в целом на ситуацию, которая сложилась. Если говорить в общих чертах, то статистика, она неумолимая. Она говорит, что и потом я это могу подтвердить еще своими наблюдениями, она говорит, что в Украине самый из распространенных причин ДТП это езда в нетрезвом состоянии, это нарушение правил маневрирования и нарушение скоростного режима. И, как правило, дальше статистика, что пострадавших как раз по этим категориям их больше всего. Если сделать полный срез, то, возвращаясь больше к моей специфике, и это уже там звучало, нужно говорить в целом о правосознании наших граждан. У нас нету культуры вождения, в принципе, правовой, культуры вождения. У нас люди думают, что можно употребить алкогольный какой-то напиток и поехать, и, в принципе, за это ничего не будет. А если даже будет, то мы, в принципе, там, либо, опять же, дождемся в суде 38-й статьи, или там как-то порешаем на месте. Люди просто по своей культуре, они мало того, что плюют на себя, на свою безопасность, они плюют на безопасность окружающих. А это, как правило, чревато. Хорошо. Воспитание этой культуры, как оно возможно? Сделали 10 тысяч штраф. В своей практике я встречал людей, которые за год набирали себе 4 130-х. Отдельный вопрос о том, как взыскивают эти штрафы, которые на человека выписывают. Их никак не взыскивают, потому что человек до сих пор ездит на своей гнилой копейке.
Но, тем не менее, он себе позволяет 4 раза попасться за год правоохранителям в состоянии алкогольного опьянения. Вот как воспитать в таком человеке культуру вождения? Якщо можливо відповісти на це питання, ну, для прикладу, якщо я не помиляюсь, в Республіці Молдова кримінальна відповідальність за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Це ми не беремо Сполучені Штати Америки або країни Європи. Я все ж таки вважаю, що необхідно піти по шляху наших найближчих колег, все ж таки ввести кримінальну відповідальність в зв'язку з тим, що, як я на початку говорив, це потенціальне обвинувачення. Ви знаєте, ми зараз тільки розглядаємо питання керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, але не це бентежить людей, що людина випивша, а бентежить наслідки, коли гинуть на дорогах, навіть не на дорогах, а на зупинках, як ми бачимо останні і публікації, і відеоматеріали, невинні люди, які зовсім ніякого відношення до тієї ситуації, яка відбулася, не мають. В чому проблема? Для мене, як судді, розглядати справи про порушення безпеки правил дорожнього руху набагато більше або важче, ніж прості кримінальні правопорушення. В зв'язку з тим, як свідчить практика, що обвинувачення по цим справам більш за все це прості люди, які не мають ніякого кримінального минулого. І вони просто або дійсно в зв'язку з вживанням алкогольних напоїв, або з іншої причини стали в вказаних справах підозрюваними обвинуваченими. Законодавець також необхідно змінити закон в частині того, що от закон України про амністію у 2016 році дозволяв застосувати до особи амністію навіть по кримінальній справі, де в результаті дорожньо-транспортної пригоди загинула особа. Навіть 2 особи, розумієте? В чому проблема? Я не згоден з законодавцем. Можливо, це ненавмисний злочин, можливо, це застосувати. Разом з тим, на мою думку, необхідно було прописати умови про те, що таке застосування амністії повинно було б погоджуватися з потерпілими. Якщо потерпілі не заперечують проти застосування амністії до вказаної особи, то тоді треба її застосовувати. Законодавець минулому році посилив відповідальність за частиною 3 286, навіть 12 років позбавлення волі. Разом з тим, якість зібраних матеріалів, навіть по кримінальним провадженням, теж все ж таки є питання. Тому все ж таки посилення відповідальності і це починати з себе, все ж таки подивитися на майбутнє, тому що жертвами вказаної події можуть стати родичі будь-кого. Треба дивитися в майбутнє. Господа, я би хотів услышати мнение каждого из вас по вопросу, как можно воспитывать не только правовую культуру, но и какое-то морально-этическое сознание наших водителей. Этот вопрос не раз поднимался в этой студии, постоянные гости знают об этом. И я бы хотел услышать ответ на еще один вопрос. Есть ли возможность и вероятность того, что у нас внедрят практику допущения какого-то количества алкоголя в крови водителя? Но это будет сразу же после того, как моя коллега Галина Выговская огласит анонс итогового выпуска новостей. Галь, тебе слово. Расскажи, пожалуйста, о чем будет выпуск. Спасибо, Сережа. Корреспонденты 7 канала продолжают собирать для вас самую свежую информацию. Вот краткий анонс того, что мы подготовили для вас в ближайшем выпуске новостей. На территории Одесской школы строят то ли беседку, то ли часовню. Непонятно. Но уже разразился скандал. Часть родителей против подобных объектов в учебных заведениях. Сотрудники предприятия «Одесский каравай» вышли на митинг из-за угрозы рейдерского захвата. Все из-за того, что предприятие выступило поручителем по кредиту, который взяли крымские хлебозаводы. И около 70 спортсменов из Украины и Молдовы, 12 судей и десятки тысяч шариков с краской. В Черноморске прошел заключительный 3-й этап открытого Кубка Одессы по спортивному пейнтболу. Подробнее об этом и не только смотрите уже в 8 часов вечера. Галя, спасибо тебе за анонс. Я сразу же передам тебе слово, как только мы договорим в этой студии с нашими гостями. Действительно важная тема. Итак, Андрей, вы хотели добавить... Я хотел добавить несколько слов. Действительно, у нас в существующем нашем криминально-процессуальном кодексе есть вот эта вот статья, есть вот этот раздел, который не до конца он у нас доработан. Это о криминальных проступках. Говорилось о том неоднократно, что административные правонарушения, связанные с коррупцией, а также вот 130-ю статью криминализировать и внести непосредственно в криминально-процессуальный кодекс, рассмотрение по ней и
также говорилось про то, что вообще необходимо криминализировать вот эту вот, вот этот факт вождения в пьяном виде. Факт вождения или факт ДТП в состоянии алкогольного опьянения? Факт вождения, потому что ДТП в состоянии алкогольного опьянения — это уже, ну, несколько другая сфера, особенно если есть пострадавшие в этом ДТП. Но вот я не совсем соглашусь с коллегой, потому что относительно того позиции пострадавших и насколько вот их позиция должна быть значимой при рассмотрении подобного рода дел. Были неоднократно случаи, когда родственники людей, которые были сбиты, избиты насмерть, грубо говоря, им дали денег, и они на суде что говорили? Это, пожалуйста, не применяйте к этому человеку какое-то жестокого наказания. Как по мне, это, ну, можно назвать это какая-то нажива на трупе, да? Конечно, подобная позиция, она, ну, крайне непорядочна, но она существует. И в настоящий момент, если вы знаете, первое, что делает в случае того, если есть труп, ну, грубо говоря, во время ДТП, это что? Решают вопрос с потерпевшими. Насколько действительно это правильно, ну, не берусь судить, но, как по мне, вот так вот с точки зрения человеческой совести... Ну, это, то есть ментально надо в себе менять, да, вот это, да? Это выше, чем какие-либо нужные аспекты. Я парирую, я не це мав на увазі. Я мав на увазі те, що загибель людини є загибель людини. І суд повинен це врахувати. Разом з тим, закон України про амністію у 2016 році дозволяв закрити кримінальне провадження, не закрите, я маю на увазі, застосувати амністію до осіб, навіть які вчинили кримінальне правопорушення там, де є загиблі люди. Людина, яка, прикриваючись наявністю у нього на утриманні дітей або похилих батьків, не розрахувавшись з потерпілими, клопотав перед судом застосувати вказаний закон, і суд нічого не міг зробити, а повинен був застосувати його. Тому що закон про застосування амністії в Україні зобов'язує суд при таких обставинах його застосувати. Я маю на увазі, що про те, що, ну, це ще хуже. В наступних законах про амністію передбачити вказану норму, що як можливо застосувати, разом з тим, щоб це було узгоджено з стороною потерпілих, для того, щоб потім не виникало будь-яких навіть, ну, не скарг, а неподобства з незадоволенням судового рішення з боку потерпілих. Андрій, ти у нас сьогодні скромно сидиш, так давай. Я дуже внимательно слухаю. Дело в тому, що я прийшов в студію з історією, так сказати, немножко з другого кінця. Тому що то, з чим столкнувся я, точніше, один із членів моєї сім'ї, взагалі не укладається в моє розуміння, як таке може бути. Значить, ситуація произошла следующая. Он возвращался с ребенком домой после тренировки, был остановлен сотрудниками полиции. Они взяли его документы, попросили его там дыхнуть в трубочку. После этого сели в автомобиль, какое-то время там сидели, потом уехали. Вот, собственно говоря, после этого был звонок мне, говорит, у меня ребята забрали права и уехали с моими документами. Я говорю, ну, наверное, у них какой-то экстренный вызов, они за тебя забыли, и, собственно говоря, такое в моей практике было. Мы начали звонить на горячую линию, там, попытаться как-то этот экипаж обнаружить, у нас ничего не получилось. Я говорю, ну ладно, забрали-то и забрали, попробуем просто восстановить документы как утерю. И в результате этого выяснилось, что он был оформлен по 130 статье. Ну, как бы мы, если честно, не совсем понимали, что происходит. Потом мы сразу обратились к адвокату. Потому что, я говорю, Саня, вопрос такой, что надо обращаться к адвокату. Адвокат уже нашел протокол, который, естественно, никто не видел в глаза, где не было ни его каких-то подписей, где не было никаких понятых, а в протоколе они уже числились. И благодаря там каким-то знакомствам, быстрым обращениям было организован процесс внутреннего расследования, который показал о том, что этот протокол составлен некорректно. И более того, эти люди, которые отмечены как понятыми, таковыми на месте не являлись. И вроде мы как так подготовленно шли в суд, но в суде никто слушать этого не стал. Сразу было определенное решение, и судья отметил такой короткой фразой: подавайте апелляцию.
доводы адвоката были не восприняты. То есть сейчас на стадии апелляции? Да, сейчас опять вопрос на стадии апелляции, но меня поразил, если честно, сам формат. То есть я в жизни бы не подумал, что такое может быть. Оформление протокола человеку, который по факту не является в состоянии алкогольного опьянения. Более того, вообще без него. И более того, вообще без каких-либо сопутствующих процедуре документации и обстоятельств. То есть... я хочу чуть уточнить. Там не совсем так. Все так, но несколько дополнить. Дело в том, что обратились в департамент внутренней безопасности полиции. Провели проверку, то есть это внутренняя безопасность нашла нарушение, и что понятые, это бывшие сотрудники милиции еще, по-моему, на тот момент, которые признали, что они не были, они не были свидетелями, как были вписаны. Да, да, да. И суд это не воспринял. Это, конечно, да, было несколько шокирующе. И направили в прокуратуру материалы для внесения данных в единый реестр досудебных расследований. Сейчас ситуация еще в подвешенном состоянии. Сейчас, да, будет рассматривать суд апелляционной инстанции, опять же. Поэтому... Господа, если есть комментарии вот по конкретно взятому случаю, Олег, вас не прошу комментировать, понимаю, что... Ну, вона не знаходиться в моєму провадженні, саме основне. Ні. Саме головне. Я вам більше скажу, ви навели приклад. У нас навіть були приклади без зазначення прізвищ і так далі, коли ми викликали особу по апеляційній скарзі, так він каже, я взагалі не був на місці. Просто мої дані вписані, я не ця особа. Як працівники поліції, вони визнали це, дійсно було також проведено службове розслідування, особу зупинили, вона в стані алкогольного сп'яніння, вона назвалася іншими даними людини, яка дійсно існує. Вона може... Це, по-моєму, прекрасна історія, коли перепутали права, водительське удостовірення. Я не знаю, що там перепутали. Складено було відносно особа, яка навіть не була там на місці, але дані були його. І особа, суд розглянув першої інстанції, застосував стягнення за статтєю 130, позбавив права. І в апеляційній інстанції вже було проведено службове розслідування управління патрульної поліції. Дійсно, вони визнали те, що вони склали протокол відносно особи, яка навіть не була на місці. Про що вже казати про інші недоліки, які не суттєві, можна так сказати. Тобто людина, не будучи на місці, вона на протязі 2 місяців казала про те, що це вона, розумієте? Є і багато інших прикладів порушення працівниками. Тобто це не єдиничний случай. Це не одиничні випадки. Розумієте, все ж таки, дійсно, реформу необхідно було робити, і в патрульній поліції я з цим погоджуюся. Разом з тим, люди не підготовлені. І коли ми їх допитуємо навіть в судовому засіданні, вони кажуть, ми бачимо, що тут ми порушили. Разом з тим, ми зараз не порушуємо вже. Ми вже тепер робимо так, як потрібно. Я кажу, шановні, а що мені з цією справою робити? Ви зараз робите, а ви бачите про те, що ви порушили інструкції, що ви привезли особу через 5 годин, на протязі 2 годин, як це передбачено законом. Що робити з цим? Розумієте? А особи, які притягуються, вони все ж таки хочуть їздити за кермом. Бо ми бачимо, що втрата посвідчення права керування транспортним засобом – це можлива в подальшому втрата роботи. На мою думку, все ж таки системний підхід, починаючи з малого віку. Це роз'яснювальна робота. Як би ми не критикували органи Державної автомобільної інспекції, разом з тим, вони виконували свою функцію. Вони в школах, в навчальних закладах проводили роз'яснювальну роботу. Далі, що треба робити? Треба більш суворо і прискіпливо ставитись до проходження навчання в автошколах. Що ми бачимо зараз по справі Зайців? Що вона в той період знаходилася за межами країни, а вона проходила навчання. Якщо ми візьмемо по іншим справам, і дуже велика кількість є справ про незаконне винагороду, коли директори цих шкіл, вони фактично зводять процес навчання на нівець. І ми маємо результати, що людям дарують посвідчення права водіння на день народження. Це нонсенс. Наступне, щоб я хотів немножко так подкорректировать, тому що автошкола, во-первых, не видає права і не приймає екзамени.
Это раз. Во-вторых, автошкола действительно имеет такую возможность проводить занятия в индивидуальном порядке. То есть, ну, лично я работал с одним из наших знаменитых одесситов, это Никита Калинин, который является участником чемпионата мира и по шоссейно-кольцевым мотогонкам, а также участником внутреннего чемпионата. У него нет возможности работать в режиме общей группы. Поэтому мы работали с ним индивидуально. И в процессе нашего обучения он тоже был за границей где-то на каких-то этапах. Так что, ми беремо, ви розумієте, я десь можу з вами погодитись, але масовість, те, що у нас відбувається, і саме основне, я би все ж таки пішов по шляху розвинутих країн. Я би не видавав посвідчення на все життя. Я вважаю, що кожні 8 або 10 років особа повинна підтвердити свою можливість та право керувати транспортним засобом. Це не тільки знання правил дорожнього руху або водіння транспортним засобом, а треба дивитися і історію цієї особи. Якщо вона на протязі цих 10 років неодноразово притягувалася до адміністративної відповідальності, в тому числі за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, я би все ж таки прописав таку норму, яка б забороняла б особі в подальшому отримати зазначені права. Це треба робити з самого початку, з моменту навчання на право водіння, здачу іспитів і в подальшому здійснювати контроль. Тоді все ж таки, я думаю, що ситуація трошки зміниться. Ну, дай Боже. Тут, розумієте, тут всі от правильні слова ви говорите. Єдине, що вони можуть немножко упереться в об'єктивність нашої сьогодні української реальності. Тому що, опять же, возвращаясь к этой історії, формування протокола без самого участника, без понятых, без объективной базы, и потом все это предоставление в суд и одобрение судом, мне кажется, это, ну, как бы на корню рубит все вот эти правильные ваши мысли, которые вы только что высказали. То есть если у нас будет возможность правильные мысли просто затоптать и сделать так, как надо, то в чем суть тогда всех этих правильных вещей? Ну, в вашей ситуации, я думаю, что полицейский институт разберется и примет відповідне законне рішення. Розумієте, я вважаю, що все-таки повинен бути системний підхід. І одна справа – це не є все ж таки показник, враховуючи ту кількість, яку я вам назвав. І це тільки які складені. А ще скільки, і ще раз, ми не знаємо про тих випадки, які не складені або не війшли в вказану статистику. Я все ж таки вважаю, що треба починати з себе, ну, по-перше, і створити умови для того, щоб людина думала перед тим, як сісти за кермо в стані сп'яніння. Якщо у нас, от, Андрій, извиняю, перебіть, у нас дискусія починає тільки набирати обороти, а тим часом ми вже на 10 минут передвинули выпуск новостей. Давайте кратенько подводить итог. Тема действительно дискуссионная. Я думаю, мы еще поднимем ее в студии по шоу «Дорожный хроник». Давайте кратко подводить итог над тем, как можно менять тенденцию с количеством нетрезвых автомобилистов за рулем. Прозвучал тезис, что нужно менять как-то самосознание. Как можно ментальность эту менять? Анатолий, вот вы начали и продолжите идею. Ну, я соглашусь, что, во-первых, надо начинать с детства, и правильно проводили со сотрудниками Государственной автомобильной инспекции занятия с детьми. Сейчас это проводится, по-моему, в таком каком-то индивидуальном порядке, нету системности. Я не люблю, когда говорят про ужесточить, но в данном случае и с такой огромной статистикой все-таки нужно принимать меры по ужесточению ответственности за данный вид правонарушений. И нужно принимать такие меры, которые будут говорить каждому члену общества о том, что ответственность в любом случае будет. Если будет неотвратимость последствий, со временем в восприятии человека все-таки будет откладываться, что за это действие он понесет наказание. Андрей, ваше мнение? Я все-таки склоняюсь к мысли о необходимости ужесточения ответственности за подобного рода правонарушения и внесения таких изменений в законодательство, которые бы криминализировали вождение в нетрезвом состоянии. Это мое мнение. Конечно, возможно, сразу же это не даст должный эффект, но постепенно люди пойдут к необходимости следить за собой,
не садиться за руль в пьяном виде и не подвергать опасности ни свою жизнь, ни жизнь окружающих людей. Какая должна быть ответственность? Вот сел за руль нетрезво, это исправительная работа, условный срок, заключение... Я не могу сейчас это сказать, потому что я думаю, что в общем-то возможно и исправительные работы, возможно и лишение прав не на год, а, например, даже пожизненно. 720 гривен вождение без удостоверения, да, или сколько? Зараз збільшується штраф. По-моему, до 3-400. Возможно, вот такой вот форме. Но усиление ответственности должно быть. Учитывая нашу статистику и учитывая наш менталитет, только такими вот воспитательными мерами, я думаю, ограничиться нельзя. Александр, ваше мнение? Ну, однозначно криминализация правонарушений и однозначно неотвратимость наказания. То есть жесткость и неотвратимость. Тогда, да, конечно, эффект будет не завтра, и даже не послезавтра, и, скорее всего, даже не через 3 года. Он будет чуть позже, но он обязательно будет. Андрей. Вы знаете, на ум приходит старая шутка 95-го квартала, которая теперь стала жизненной и перестала быть смешной. Поднимите штрафы еще в 10 раз и уберите нам зарплату вообще. Она тогда когда-то звучала. Так вот, суть заключается в том, что мы на сегодняшний день имеем определенную вероятность действительно на дороге увидеть персонажей в состоянии какого-то алкогольного или иного опьянения, но в то же время мы можем столкнуться и с ситуацией, когда абсолютно нормальных честных водителей пытаются подвести именно под этот формат правонарушения. И здесь очень важный момент, как себя обезопасить. Ну, как минимум, не стесняйтесь, наверное, включать видеокамеру при общении с полицией, как это будет хотя бы какой-то плюс в пользу ваших доказательных баз. Да. Я свою думку висловив щодо дійсно посилення відповідальності навіть до позбавлення волі, враховуючи обставини справи. Треба дивитися, якщо дійсно особи там було 0,3, а якщо є у нас рекорди, доходить до 4 промілі, ну про що це можна казати? Людина просто мертва сідає за руль, то наслідки розумієте, які можуть бути. Разом з тим, хотів скористатися нагодою, щоб ви запросили, і це все ж таки від навіть колективу суддів. От ви казали на початку нашої передачі про те, що є випадки, коли закривається провадження. У нас є такі випадки, і вони є непоодинокими, на жаль, про те, що коли справа знаходиться в суді першої інстанції, в апеляційної інстанції, є у нас така категорія осіб – це шахраї, які якимось чином дізнаються номери телефонів осіб, які притягуються до відповідальності, дзвонять їм і кажуть про те, що для того, щоб вирішити твоє питання, необхідно перерахувати якусь суму грошей на банківську картку. Це той же спосіб шахрайства, коли дзвонять людям вночі і кажуть, що син попав в якусь ситуацію з працівниками поліції і необхідно сплатити кошти. Людина в такому стані, він є дуже вразливий. Чому? Тому що він не хоче позбавитись своїх водійських посвідчень. Ці особи навіть користуються послугами нашої системи судової влади України, де чітко видно, у кого в суді, в провадженні знаходиться справа, на коли вона призначена. Вони цією інформацією володіють і все це особі розповідають. Кажуть, що у тебе справа призначена тоді-то, я помічник судді такого-то. І от суддя сказав, необхідно сплатити кошти. І ми вже декілька разів виявляли такі факти, коли дійсно люди перераховують кошти, рішення потім не на їхню користь, вони навіть потім претензії якісь висловлюють суддям, кажуть, я ж вам перерахував кошти. На жаль, ви знаєте, на жаль, ми зверталися до правоохоронних органів з конкретними фактами, але реакція була нульова. Чому? Тому що я навіть вже, відкриваючи судове засідання по вказаній категорії справ, задаю питання, вам ніхто не дзвонив, вам ніхто нічого не вимагав у вас, розумієте? Тому тут треба, щоб і все ж таки працювали не тільки, а й правоохоронні органи в частині виявлення таких фактів. Чому? Тому що дійсно і таких фактів вже не поодинокі. У нас у декільких суддів такі були питання, ми реагували відповідним чином, ми направляли відповідне повідомлення до правоохоронних органів, ну, разом з тим встановити вони не можуть нікого. Господа, спасибо. Большое. Я напомню, что у нас с самого начала было онлайн-голосование. Открыто, допустимо ли сесть выпившим за руль? За вариант «да» в исключительных случаях проголосовало лишь 4% наших телезрителей. И подавляющее большинство считает, что это недопустимо. Еще раз спасибо большое, что пришли сегодня к нам. Тема действительно острая и актуальная. Думаю, мы будем ее еще затрагивать, возможно, даже в этом составе. Нашим телезрителям я приношу свои извинения, так же, как и своей коллеге Галине Вагулевой.
Луговской, за то, что мы немножко затянули с выпуском итогового выпуска новостей. Прямо сейчас он уже готов выйти в эфир. Галя, тебе слово. Извини, что пришлось ждать. Спасибо, Сережа. Как ты уже сказал, выпуск новостей уже давно готов, потому предлагаю начинать незамедлительно.